Попереду новорічні свята, а настрій зовсім не святковий. Про це говорили слов'янські ветерани, підводячи підсумки року. Низькі пенсії, високі ціни на ліки, непідсильні комунальні тарифи. Усе це не додає оптимізму. Аби купити онукам солодощів та фруктів, гроші доводиться відкладати місяцями. Прийшли платіжки. Ноябрь місяць 2016 року. Всього оплаті 1647 гривень. Деньги наші, як правило, йдуть на оплату комунальних услуг, на продукти питання і на здравоохранення. Ветерани розуміють, що вплинути на загальну ситуацію в Україні вони не в змозі. А ось про те, що робиться на рівні місцевої влади, про це говорили з мером Вадимом Ляхом. Загалом торкнулися питань ЖКГ, ремонту доріг, освітлення вулиць та охорони здоров'я, зокрема ремонту залізничної лікарні. Після ремонту будуть ли сохранені функції стаціонар, амбулаторне лечение для железнодорожников? Значит, все там будет, все будет. Там, если сейчас я боюсь по памяти, потому что информации, знаете, под конец года цифр очень много, 60 коек, то есть все там, все, все у нас будет нормально. Вы не волнуйтесь, мы не сокращаем ни больницы, ни персонал, ничего. То есть, да, кроме ушло много врачей, пока ушло. То есть мы сейчас будем возвращать. Вадим Лях наголосив, що після ремонту ветеранам-залізничникам не доведеться їздити в інші лікарні. Більшість лікарів, які там працювали, повернуться на свої робочі місця і будуть вести прийом. Два етажа сьогодні будуть там отремонтовані, буде амбулаторія, регістратура, прийомне відділення. То есть, перша, скажімо так, половина своєї частини, яка то, що ми обіцяли, ми вже закінчуємо. Ветерани слов'янського курорту занепокоєні станом оздоровниці. Цікавилися, чи є перспективи розвитку слов'янських санаторіїв та що для цього робиться. Все закрывается, все брошено. Я на курорт прихожу, у меня слезы на глазах, понимаете? Я со слезами на глазах смотрел, что там сотворили с нашим курортом. Какие вот решения? Мы не можем город, допустим, взять в свои руки это золотое дно. Порядка 250 путевок они сегодня продали в санаторий Славянский, люди заехали, и более-менее это первый сдвиг такой, да, который уже хоть пошло какое-то оживление. Здесь, конечно, нужна помощь государства. Но тут опять-таки сталкиваемся с тем, что это все-таки частная собственность, и бороться за эти путевки того времени, когда они распределялись, уже нет. И они также выходят на тендера, также выходят на Прозора, также ну, дают цены. И вот у человека, когда есть выбор, где ему поправить здоровье, в 70 километрах от войны или где-то в более спокойном месте, безусловно, эти путевки покупаются на тендерах, разыгрываются. Но, слава богу, первый шаг уже сделан, это уже не первый заезд, то есть хотя бы эту часть они сохраняют. Наразі одним з найболючіших для ветеранських організацій залишається питання пільгового проїзду у приміських електропоїздах. Пішли розмови про те, що через борги місцевого бюджету «Укрзалізниця» скоротила кількість електричок для пільговиків, а деякі з них навіть не будуть зупинятися у Слов'янську. Слов'янськ просить возмістити железні дороги почти 900 тисяч, 800 з чим-то тисяч. Большая ли сумма или маленькая, могу сказать следующее, вы сами поймете. В других городах, как Бахмут, Краматорск, Красный Лиман и так далее, речь идет от 20 до 150 тысяч возмещения. Вы со мной, наверное, согласитесь, да, что был Басовка район, все, которые села, поселки, которые сегодня находятся, они все у нас, эти пенсионеры, выезжают с узловой станции Славянск или курорт, да, и вот уже курсируют здесь. Я считаю, это неправильно, здесь надо разбираться. Поэтому в этом вопросе мы вас не бросим. Вадим Лях наголосив, що з керівниками «Укрзалізниці» була організована зустріч, тож є надія на те, що порозуміння у цьому питанні буде знайдено. Депутаты готовы, и я готов компенсировать ту часть, но только платить за реальные услуги, чтобы за наших людей, которые живут в городе Славянске. Каждый должен платить за себя. Сегодня такие реалии. Цікавило ветеранів и питання видобутку сланцевого газу у Слов'янському районі. Люди стали вопросы задавать, что со сланцевым газом? Не заморозили или опять выходить? Ну, на сегодняшний день, насколько я знаю, что те компании Shell, Chevron, они вышли из этого договора, потом появилась информация, что кто-то новый вошел в этот договор. Но давайте так говорить, что на сегодняшний день, будем официальным языком говорить, ни в городской совет, ни в депутатский корпус, никаких обращений за разрешением, за разработками и так далее не поступало. Наостанок було прийнято рішення обрати кандидата серед ветеранських організацій, який буде радником міського голови з питань ветеранів.